Доброго дня! 20 січня відбулася інаугурація 46-го президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Відгомін цієї події прийшов з Європи. Відбулось засідання Європарламенту, але спочатку підпишіться на моє відео. Прямо зараз прошу вас підписатись. Прямо зараз. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Прошу підтримати наш канал матеріально. Це все дуже потрібно. Реквізити платежу під відео. Європарламент на своєму засіданні рішуче засудив агресивну політику Росії. Згадаємо ще раз, що президент США Байден визначив Росію головним ворогом Сполучених Штатів, а Китай названо головним суперником. Росія – головний ворог Сполучених Штатів Америки. І от Європарламент прийняв два важливих документи. Перший документ – про засади зовнішньої політики і політики безпеки Європейського Союзу. Європарламент підтвердив своє засудження агресивної політики Росії проти України, порушення прав кримських татар, блокаду Азовського моря, захоплення українських газових родовищ в Чорному морі. Європарламент відданий політиці неприйняття анексії Криму і окупації Донбасу. Європарламент визнає повний контроль Росії над сепаратистами на Донбасі і вимагає від Росії повністю виконати Мінські домовленості. Крім того, Європарламент засудив політику Росії по створенню заморожених конфліктів в Молдові і Грузії. Європарламент визнав Росію прямою загрозою безпеці державам Європейського Союзу. Це дуже серйозний меседж. Росія оголошена прямою загрозою безпеці державам ЄС. Другий документ – звіт про політику ЄС в сфері безпеки. Вказано на факт незаконної анексії Криму і окупації Донбасу. Постійного порушення Росією повітряних і морських кордонів Європейського Союзу. Вказано на підтримку суверенітету України, Молдови, Грузії. Європарламент занепокоєний тим, що Збройні сили Росії все ще окуповують значні території України і Грузії. Незаконно присутні в Молдові на території Придністров'я. Тим, що Росія дестабілізує мир в Європі. Дуже сильне висказування. Прямо вказано необхідність посилення оборони Європейського Союзу на півдні, на Чорному морі. Вказано, що уряд Європейського Союзу і Єврокомісія має зайняти більш активну позицію в боротьбі за мир і має зробити ґрунтовний перегляд відносин між Європейським Союзом і Росією, виходячи з факту агресивної політики Росії в Європі. Бачимо, Європейський Союз відчув небезпеку від такої поведінки Росії і приймає рішучі заходи. Це позитивний для України крок. Чекаємо від Сполучених Штатів рішучої підтримки нашої держави в її боротьбі проти російських окупантів. Добрі новини. Світ змінюється. Маємо підтримувати Збройні сили України і бути готові в потрібний час звільнити окуповані території Криму і Донбасу. Все буде добре. Всім дякую. До побачення.